Битва під Костянтиновом. Битва, що відбулася 26-28 липня 1648 року під час національно-визвольної війни 48-57 роках між українською козацько-повстанською армією Максима Кривоноса та урядово-магнатськими військами польської корони. Очолюючи авангард повстанської армії, Кривоніс вийшов у вигідний стратегічно відношенні район Костянтинова і підготував ґрунт для блокування основних комунікацій, які з ними межували, а також створив умови для виходу та розгортання там головних сил українського війська. Здобувши Костянтинів, він перетворив його на опорний пункт української армії. Зберігаючи основні сили у цьому районі, Кривоніс направив козацько-селянські загони на здобуття містечок у визначеній для нього Хмельницькому смузі – до рубежу Острог, Красилів, Сатанів, Кам'янець. Битва остаточно зламала опір польської сторони і відкрила повсталим шлях до західних регіонів України.